Трохи більше тижня тому я з синочком 5 місяців потрапила у дитяче відділення Виноградівської районної лікарні. Після огляду лікарем і уколів нас провели у нашу палату номер 40 на 3-му поверсі. І тут я побачила кошмар, який просто не укладається в голові. Ось які нюанси, це ще так легко сказано, мене очікували. Води у палаті немає, в туалеті в крані води також не було. Таракани вилазять звідусіль і почувають себе як вдома. Скло між палатами розбите і просто заклеєне скотчем. Гарячої води немає. За кілька днів ця публікація набрала тисячі переглядів та десятки негативних коментарів. Відправилися в медзаклад і журналісти ТРК «М-студіо». Лікар веде нас коридорами першого поверху. Це палата для дітей. Ну, тут діти лежать у нас з мамами. Це всі. Та перша діагностична палата, там за забор йде. А це палата з мамами. От бачите. Про частково незадовільні умови у дитячому відділенні Виноградівської лікарні говорять і медики. Корпус тут триповерховий. Якщо другий поверх кілька років тому провели до ладу угорські спонсори, то на першому і третьому, коли був ремонт, медики і не пам'ятають. Місцями стіни вкриті тріщинами та грибком. Косметична побілка осипається, а діти сплять на ліжках, яким щонайменше 30 років. Донедавна несправними у палатах були і крани. Сифон. Не кран. Сифон там щось протікав, і вода сюди протікала. Пишемо, просимо. По мірі можливості получаємо, чим нас можуть забезпечити. Головний лікар Виноградівської лікарні каже, що це відділення не найгірше у закладі. На території райлікарні чимало інших відділень і корпусів, які потребують великих капіталовкладень. Зокрема, ургентна операційна. Тут ремонт не проводили близько 60 років. Обставлена меблями з минулого, немає і відповідного обладнання. Забезпечити операційний блок додатково інструментами, перев'язочним матеріалом і так далі, щоб був в такій кількості, як нам необхідно. І четвертим пунктом операційні меблі. Тобто там, де складаються халати, де складаються простирадла, де складаються додатково інструменти, які не використовуються під час проведення тої або операції. А пацієнти, які лікуються в закладі, скаржаться не лише на умови. Кажуть, проблема тут із харчуванням. Якщо, допустимо, свої люди не принесуть їсти, можу вмерти тої. То таке на воді все. Ну, як вважаєте, як собаці дадуть, просто щоб не вмерти. Однак районна рада з незрозумілих для лікарів міркувань протягом останніх років виділяє мізерні кошти на медичні потреби, запевняє головний лікар медзакладу. Кожен рік я як головний лікар подаю потребу у коштах для проведення капітальних ремонтів, для виділення коштів для забезпечення медикаментами, враховуючи, що не тільки капітальні ремонти, але і медикаменти, і харчування ми не забезпечуємо 100% хворих. І хочу сказати, що кошти не виділялися і на 2019 рік кошти не передбачені у бюджеті для проведення капітальних ремонтів. Хоча у лікарні є дуже багато чого треба зробити, і я думаю, що районна влада мала би долучатися в першу чергу для того, щоб державний заклад мав бути у належному виді. Утримувачем закладу є районна адміністрація. В день візиту її керівництво перебувало у робочих справах в районі. Тому поспілкуватись вдалося з головою районної ради. Майже 80 мільйонів спрямовано з медичної субвенції на утримання закладу. І 27,5 мільйонів гривень – це місцевих коштів, які районна рада передала районній лікарні, райдержадміністрації. Розпорядником коштів є Виноградівська райдержадміністрація головним. І вони мають вирішувати всі поточні питання і всю проблематику, яка є у лікарні, цими коштами. Так, цьогоріч при розподілі коштів району замість 27 отримали 25 мільйонів. 2 мільйони, які медики планували задіяти на ремонти, передали для потреб первинної ланки медицини. Лікар пояснює, медичної субвенції та коштів, які виділив район, вистачить буде для утримання закладу та забезпечення ліками. Сподіваються, що всередині року ситуація покращиться і такі додаткові кошти отримують. В іншому випадку пацієнтам доведеться звикати до таких умов, які є наразі. Тумбочка, води немає. Далі дитяча постілька.